Вже понад рік вони під ворожим прицілом. І зараз там небезпека через БПЛА. Росіяни безперервно тероризують мешканців Нікопольщини. Цілять з градів, артилерії, а останніми тижнями ще й з дронів-камікадзе. Б'ють по житлових кварталах практично цілодобово. Цієї ночі окупанти двічі обстріляли Нікополь. Поранення отримав 71-річний місцевий житель. Чоловіка ошпиталили у стані середньої тяжкості. Російські снаряди пошкодили 6 житлових будинків, господарську споруду, гараж. І побили лінію електропередач та газогін. Його принесли чуть ли не з криші. Понімаєте? Ну, ми коли попробували, думаємо, боже мій, яке ж воно важке. Маленьке та важке. Це металевий уламок російського снаряду, яким окупанти поцілили по одному з житлових районів Нікополя. Пані Віра розповідає, окупанти вгатили посеред білого дня. Боєприпас впав у кількох метрах від багатоповерхівки. В будинку повилітали усі шибки. Зазнав ушкоджень і дах будівлі. Криша вся в нас пошкоджена. Він приніс нам, показав. Ну, там він кое-як полагодив, та людина, що ми його найняли. І будемо тоді звертатись в міську раду, яка нам навіть ж якось поможе. Тому ми самі не зможемо поміняти кришу. Окупанти щодня обстрілюють місто з важкої артилерії, гранатометів та градів. А в останні кілька тижнів стали скидати на мирних жителів боєприпаси з безпілотників. Андрій, автомеханік, каже, дивом вцілів. Російський обстріл заскочив його на робочому місці. Снаряд з граду поцілив просто у дах колишньої автошколи. Потрощив шифер, дерев'яні балки. В будівлі немає жодного вцілілого вікна. Була сильна взривна хвиля, стекла літіли, все тряслось. Ну, особо сильно страшно не було, тому що не встигли спугатися. Якщо 50 метрів сюди ближе к нам, то тут би було б очень-очень плачевно, тому що куча людей була, куча машин стояла. Тут автобусники працювали. Тут було, ну, автобусники буквально минут 15, як ушли відсюди. А так, як тут було чоловік 20. Нікополець зізнається, за більш як рік під щільним російським вогнем вони вже трохи збайдужили до безперервних сирен та вибухів. Ми вже просто до такої степені привикли к этому всему. Что мы идем на работу, мы только нам жены звонят, когда что-то где-то стрельнуло. Позвонил домой, узнал нормально. Позвонили сюда, узнали нормально. Ну, а так все, мы уже привыкли к этому. За час великої війни російські снаряди потрощили у Нікополі майже 4,5 тисячі будівель. На сьогодні майже 70% наслідків обстрілів у житловому секторі комунальники ліквідували. Наші комунальні служби дуже швидко з цим відпрацьовують, там, де розбиті дахи, де розбиті будинки. У нас на сьогоднішній день, ну там 3-4 дня дає, можливо, неділю дає черга, а так досить швидко воно все ліквідується. Якщо це трапляється, вже в цей день комунальні служби відпрацьовують, допомагають, відпрацьовують. А там, де більш такі руйнування, там, де немає даху чи стіни, то там десь неділя, 10 днів і воно все ліквідується. Лише за останній тиждень змінно-вибуховими пораненнями в лікарні Нікополя ушпиталили 3 чоловік. Один з них і досі у важкому стані. Загалом через російські обстріли поранення отримали 167 місцевих жителів. Альона Вітрова, Ярослав Білоус, Open News, телеканал «Відкритий».